державного прапора святкують в Україні 23 серпня. Відзначили це свято і у Хусті. Синьо-жовтий прапор урочисто підняли о 9 ранку на майданчику перед Хустським краєзнавчим музеєм. Масштабного дійства не було через воєнний стан. Проте провести урочисті заходи у це велике свято українському народу ворог не завадить. Традиційно у преддень Дня Незалежності ми святкуємо День українського прапора. Український прапор – це наша символіка, це основний атрибут нашої української держави. І синьо-жовтий стяг – це наша гордість. Тому ми сьогодні всі разом, військова адміністрація, районна рада, міська рада, старости нашого об'єднаного ОТГ, ми всі сьогодні зібралися, щоб провести цей захід о 9 годині ранку, коли звучить гімн України, і вся Україна цей день святкує. Синій колір на прапорі означає мирне небо, а жовтий – пшеничні ниви. І зараз, коли триває повномасштабна війна, ці символи як ніколи актуальні. Я глибоко переконаний, що синьо-жовтий прапор навіває нашим Збройним силам України ще більше великої перемоги. І ми пишаємося цим нашим прапором, ми пишаємося сьогоднішнім святом, і ми обов'язково переможемо. В усьому світі кольори нашого стяга уособлюють сміливість, демократичні цінності і найкращі чесноти, властиві мужньому українському народові. Державні символи – це основа нашого українського буття. До них ми маємо ставитися як до святині і завжди пам'ятати, що ми були, ми будемо і вітчизна з нами. Синьо-жовтий прапор є важливим, сокровенним для мешканців Хуста, розповідають учасники урочистостей. Прапор – це надважливий елемент нашої української культури, і наразі всі повинні про це знати. І взагалі сьогодні дуже класне свято, дуже хороше. Національний стяг символізує боротьбу за права і свободу українського народу. І з ним зараз наші захисники боронять кордони незалежної України, аби кожен громадянин нашої держави міг відзначити це свято.